Інформаційний вечір на телеканалі АТР продовжується. Це програма «Акшам», що з кримсько-татарського перекладається як «Вечір». Мене звати Ірина Ромалійська. Я вас вітаю і будемо говорити про день сьогоднішній та попередні 2 дні під Верховною Радою. У нас в гостях Єгор Фірсов, голова політичної сили «Альтернатива». Вітаємо вас. І Олександр Палій, політолог, кандидат політологічних наук. Політичних. Вітаю вас, Олександре. Вітаю. Поговоримо про те, що, власне, коїться зараз в країні. Зокрема, сьогодні, давайте розпочнемо з того, що Верховна Рада сьогодні відправила 2 законопроекти до Конституційного суду щодо зняття недоторканності. Як ви це розцінюєте? Давайте розпочнемо з вас, Олександре. Нормально. Слава Богу, що проголосували, відправили. Можливо, за це навіть колись проголосують в другому читанні, хоча ймовірність не дуже велика, чесно кажучи. Тому що навіть ті, хто закликав до скасування недоторканності, зараз вже обумовлюють це скасування тим, що необхідно прийняти такий закон, інший закон, там закон про спеціальні комісії, про імпічмент і так далі, для того, щоб завалити в остаточному рахунку. Тому що вони бояться зараз, насправді, скасування цієї недоторканності. Це як такий жупел, яким всі депутати носяться, а насправді голосувати не хочуть. Так, Єгора, ваша реакція? Я так розумію, що посил Олександра щодо того, що вулиця правильно ставить нові умови? Тільки вулиця. Ні. Чи ці депутати... Ні, ну я тут спочатку погоджуюсь, потім не погоджуюсь з Олександром. Дивіться, 20 років обіцяли скасувати депутатську недоторканність. Ну, реально, 20 років. Парламентські фракції усі також обіцяли це зробити. І тільки зараз, коли на вулицю вийшли тисячі людей, коли... Ой, смішіть мене. Я перепрошую, вам погано, я хочу вам надати водички, щоб... Я просто бачив, як люди гроші отримували. Які тисячі людей? Це 2 олігарха вийшло і Росія вийшла на вулицю. Про що ви говорите? Я говорю, чи ви говорите? Давайте, Єгора, ви продовжите про те, що... Ви фантазуєте, а потім я говорю. Дивіться, ну я не знаю, хто там фантазує, ви просто можете підійти до Верховної Ради, або ви можете показати відео, де тисячі людей мітингували під Верховною Радою. Сьогодні, мені здається, що по оцінкам моїх колег було близько 1000. Сьогодні так, близько 1000, а вівторок було більше 5000 точно. А чому ж вони зараз не прийшли? На фінальне голосування. Я можу, ви прийшли зірвати ефір чи задавати мені запитання. У нас одна ведуча. Давайте, Єгора, ви продовжите позицію щодо подання до Конституційного суду. На Українській правді, ось ви можете зайти на Українську правду, зараз вона у вас відкрита, і там є дуже гарна стаття обличчя цього протесту. Так, і там всі люди, які приїхали з Миколаєва, з Одеси, з Вінниці рідної президента, вони кожен аргументує, чому він вийшов. І ви можете прийти на цей протест і спитати кожного ось так, ось першого схопити і сказати, а що ти тут робиш? І я впевнений, що він вам надасть вичерпну інформацію. Тому там якісь гроші, олігархи. На що олігархи? Єгора. На 5 палаток і на сцену? І на що? Єгоре, Олександре, давайте ми повернемося до цієї теми. Проговоримо і про гроші, про олігархів, і про обличчя цього протесту, який стоїть. Можна я тільки скажу про статтю на Українській правді? Ото вони на Українській правді фактично всіх учасників перелічили, які там є. Повернемося до цієї теми. Це дуже цікавий аргумент. Включення. Наш кореспондент Віктор Пономарьов зараз знаходиться під Верховною Радою. Віктор, вітаю тебе. Хочу почути, як відреагувала вулиця, от саме ті мітингувальники, які стоять під Верховною Радою, на відправлення до Конституційного суду 2 законопроєктів. Люди схвально вигуками та оплесками підтримали це рішення. Після ми поспілкувалися з учасниками акції. Вони висловили думку про те, що закон авторства президента України, він може створений для того, щоб потенційно для затягування часу і для можливості щось змінити у майбутньому до того, як цей законопроект вступить в силу щодо недоторканності. Оскільки люди, які тут безпосередньо беруть участь у акції, вони підтримують законопроект авторства, співавторства народних депутатів, зокрема свободівця Левченка. І ось так вважають люди. І безпосередньо зараз тут все ще залишаються
люди тут у наметовому містечку. Ми спілкувалися з організаторами акції. Вони сказали, що будуть залишатися тут для того, щоб забезпечувати безпеку тих людей, які прийшли мітингувати. На цьому у мене все. Дякую. Віктор Пономарьов з нами був на прямому зв'язку. Це журналіст телеканалу АТR. Він зараз знаходиться під Верховною Радою України. А ми продовжуємо розмову. І давайте тоді повернемося до звинувачень, які з вашого, Олександр, прозвучали боку в тому, що були гроші на акції. Я сьогодні шукала, чесно кажучи, відео, які зазвичай в таких випадках з'являються. Не знайшла. У вас є якісь відеодокази? Звичайно, є відеодокази. На обозрівателя можете подивитися, як давали безпосередньо на мітингу. Можете подивитися Мацуки, є такий журналіст з Донецька, який дуже це добре сфотографував, правда, без відео, тому що ховалися. Є і інші відеоматеріали. Тобто люди почали свій типу праведний Майдан із того, до чого антимайдан Януковича докотився вже потім, пізніше. Тобто вони почали фактично з найманства і з імітації громадськості. Я перепрошую, одразу відреагую. Якщо я розумію, ви ж перебували в мене, я маю право вас перебити, тому я показую вам відео тисяч людей, просто якщо ви ступите, можете побачити навіть. Ось, тобто ви хочете сказати, що оці люди всі, які вийшли, це квадрокоптером знято? Я не знаю, якщо видно нашим завтра будуть у Рабіновича за 150 гривень. Тобто тисячі людей вийшли чітко за гроші, значить їх привезли з кожної області. Ну це, знаєте, це не те, що маячня. Давайте підвоз окремо, гроші окремо. 70% деякі вийшли, деякі були роззяви, які ходять там, просто шукають зіваки на російську мову. Деякі партії привезли, їм розказали, що вони будуть депутатами. Але основна частина – це просто тупо привезені з областей. Це відверта брехня. Я вам хочу сказати, наша політична сила, от особисто я з Мустафою Наємом, місяць їздив по країні, і ми реально везли чітких активістів, кого загітували. Так, переважно там я хочу розділити. От послухайте, будь ласка, я хочу розділити підвезені, ті, які підвезені організовано. Я не бачу в чому ніякої проблеми. Якщо це дійсно прихильники партії, вони їдуть, а партія їм організовує підвіз. А якщо це соціальні люди, які хочуть поїсти і походити по Києву і отримати 150 гривень? Дайте договорити. А окремо це ті, хто стоять за гроші, єдина їх мотивація – гроші чи поїздка до Києва, до столиці. Чи є такі у вас, Єгоре? Дивіться, людей, які прийшли за гроші, в нас немає. Можливо, є люди, які прийшли за гроші тільки з адміністрації президента, провокатори, там є такі. Переважна кількість людей, всі практично приїхали туди за власним переконанням. Я ще раз кажу, ви можете ось так взяти, ви ж на адміністрацію президента працюєте. Це ви працюєте. Ви працюєте на Росію зараз, як корисний просто ідіот. Ще на Росію ви працюєте на Росію. Я зараз попрошу хвилиночку, попрошу нашого редактора, може він зможе відшукати оте відео, про яке каже Олександр, сьогодні на обозрівателі. Вчора на обозрівателі, якщо ми зможемо це побачити протягом ефіру, в нас є ще. Я раджу Олександру, значить, прийти з мобільним телефоном і засняти ось так кожну людину і сказати, задати запитання. Вся країна вже бачили, як поліцейського, який воював під Красним Лиманом, як його забивали ногами. Вся країна бачила ваше обличчя. А тепер давайте це ми також побачимо. Я зараз покажу це відео, як поліцейського б'ють, якщо я не помиляюся. Це сталося позавчора, а у мережу потрапило лише вчора. Давайте подивимось це відео. Заберіться з цього нашого провокатора. Стоп, стоп, стоп! Пацани!
Ну, от такі кадри ми подивилися. Вчора, насправді, особисто мене вони вразили. Що це було, Єгоре? Що це було? По-перше, це кордон правоохоронців. Чому взагалі він з'явився там і чому взагалі почалась певна штовханина? Тому що з офісу Михайла Саакашвілі почали виносити з палатки і спальні мішки. Наша акція була виключно для того, щоб мирною. розбити для того, цей щоб наметовий встановити етап. їх під Верховною Радою і надалі вимагати того, що ви вимагали Поки і все сьогодні. зрозуміло, чому було Правоохоронці незрозуміло? прийшли і перешкоджали виносити ці намети. Прийшов народний депутат Сергій Лещенко, який сказав, що я народний депутат. І що він народний депутат? І що? Пропустіть мене. Нема недоторканності. Ви ж проти Ви недоторканності. чуєте мене чи ні? Так. Пропустіть мене. Ось я зараз стану і будете стояти тут у студії добу. Вам це подобається чи ні? І Лещенку не подобалось. Він сказав, пропустіть мене. Я маю безперешкодно пройти туди, куди мені запотрібно. Чому це трапилося? А тому що яка мета перешкоджання? Яка мета? Ми що, проводили гранати чи що? кулемети? А ви не Ми знаєте, що гранату кинули минулого разу? Ще раз. Ви не знаєте, що гранату? До чого задля кинули? цього До чого? були При чому? Того, що знайшли рамки у Версакварлідзе, металошукачів. знайшли зброю у його помічників. Ви не знаєте це? Ні, що я вони цього не пуч, знаю. вони Я цього штурми не знаю. готували. Я цього Ви не цього не знаю. знаєте? Будь ласка. Прекрасно, Я ви поясню. розписуєтесь за всіх Я поясню, шановному Олександру, мітингувальників. що були рамки, і кожен учасник цієї Значить, не акції брешіть, зламали пройшов- рамки. Ні. Брешіть. Ні, ну, я через не рамки брешу, проходили бо насправді кожен всі. мог пройти через рамки. Міг, і але не там- пройшов. Єгоре, продовжите Та що думку ж це про за- те, що що брехати не треба. виникло далі, чому все ж таки мітингуючі били Ось, тому що вони не поліцейського. могли пройти, і почалась стичка. Стичка, так, емоції. Але я вам хочу сказати, що ми засуджуємо усі насильницькі дії з боку будь-яких людей. А ви вивели тих людей, от хто саме бив? А ми правоохоронці? Ні, я ну ви думаю, знаєте, це ж ваші я люди. думаю, слухайте, що Не значить, шукали. що значить Привезли ваші людей. люди? Прийшли тисячі людей. Виявити нам, ідентифікувати це, не ми повинні цим займатися. ви готові засудити почуйте це? мене. Ми не те, що готові засудити. Ми засуджуємо це. У правоохоронців є всі можливості. Будь ласка, фотографування, хто це зробив, як це бив. Ми чітко на боці закону. Наша акція мирна. Ми нікого не прийшли Ви бити, як засуджувати так, і так хвилиночку, далі. Супер, давайте- це дуже добра заява. Це давайте- означає, що коли ці люди будуть затримані, які били ногами поліцейського, оці товариші не будуть розповідати, що це політичні репресії. Я вас Супер. все ж таки закликаю всіх до поваги. Мене, один одного, наших глядачів. Єгоре, Так. ви засуджуєте це, але ви, як організатори цієї акції, ви також несете відповідальність за дії своїх людей, людей, Ми яких ви туди несемо вивели. відповідальність за заяви і рішення, які ми приймаємо. Вибачте, я перепрошую, якщо ви прийдете на нашу акцію і будете відвертим провокатором, так? Ми не можемо контролювати всіх людей. Згадайте початок Майдану, 1 грудня. Ви ж, до речі, підтримували Майдан. Як деякі люди... Ви були на Майдані? Єгор, ви були спочатку на Майдані? Я був на Майдані, І скажіть, з кожен якого день дня? я був на З якого Майдані. дня ви були? Кожного дня. З 21-го я там вас не бачу. Якого ви дня Ви були? в своєму Майдан глузді. був великий, давайте. Там 300 чоловік було спочатку. Де 300 чоловік було 21 спочатку? листопада ви було... в не своєму глузді, бо перший Майдан почався на Європейській площі. Дуже велика кількість людей там була, що ви тисячі, розказуєте? десятки Ні, тисяч хочу людей. 21 нагадати, листопада що це почався був Майдан. саме на Значить, ви Майдані були з Незалежності. Європейської площі, зрозуміло. Ви бачили ту атмосферу і цю атмосферу? Причому тут... Як ще відрізняється раз. оцей балаган ваш, Значить, тітушечний? Дайте я завершу Да. свою думку. Значить, там були люди, які пішли бити вікна КМДА. Звичайно, всі це засуджували, і ніхто не ніс відповідальності за них. Бо в мотиві Майдану не було щось бити, знищувати Ні, і так далі. Єгоре, я Значить, пам'ятаю, я була сама під час захоплення саме будівлі КМДА. Я пам'ятаю, політичні сили брали на себе Ще раз. відповідальність. І ще були раз. мітингувальники, Ви які чуєте казали, мене ми чи ні? Ви, засуджуємо. напевно, теж мене не чуєте. Я кажу, 1 грудня йшла хода, виключно мирна. Якісь люди взяли і почали бити вікна. Це теж якісь люди? Вікна. Це теж не ваші люди?
Оці зараз б'ють. Наші люди вийшли за 3 вимоги, за 3 чіткі вимоги, і вони несуть відповідальності. Вони зараз Вони знаходяться не за біля вимоги, Верховної вони Ради. за те, що вони побили героя Ні, України, який давайте захищав так. Україну. Олександр, давайте також не перекручувати. Зрозуміло позицію організаторів. Ви засуджуєте насилля, Ми але не засуджуємо можете будь-які виявити, хто насильницькі це акції. саме. Ми не знаємо, хто це саме, що це і це зробить завдання Поможіть поліція. поліції зараз знайти і ідентифікувати Ви знаєте, цих коли людей. поліція Так, зацікавлена в давайте цьому, переходити вона далі. знаходиться дуже швидко. Що далі буде відбуватися? От сьогодні відправили до Конституційного суду ці 2 законопроекти. Зараз, як я розумію, ще не бачила новин, чи проголосували чи ні, змінюють законодавство. Що будуть робити ті люди, які стоять на вулиці? Ми будемо намагатись добитись своїх цілей і переходимо до різних моментів. Немає зараз сенсу стояти під Верховною Радою, умовно кажучи, з суботи. Чому? Бо Верховна Рада не працює. Гроші Ми закінчені. навмисно не збирались, наприклад, у вихідні. Чому? Тому що так, можна показати масовість, десятки тисяч людей вийдуть, але який сенс? Покажіть масовість. Який сенс? Я вам показував, напевно, вас Давайте щось... ми Я все ж таки- бачив цих бабушок, які Олександре, по 500 давайте гривень бачили, будемо що гроші. намагатися подивіться на цих чути бабушек. один одного. Ми все ж таки і намагаємося під побудувати під якусь Верховну Раду розмову. ми збирались чітко у вівторок, щоб вимагати прийняття конкретних законопроєктів. Вони були зареєстровані, ми тиснули на Верховну Раду і так далі. Зараз ми хочемо почути від президента. До речі, народні депутати вчора, як ви знаєте, Мустафа Найєм і ще кількість депутатів не змогла зустрітися з У президентом. нас є також відео, ми можемо це проілюструвати. Бо президент П'ятеро не народ- захотів з ними зустрічатись, Брехня. з представниками нашої групи, а захотів зустрітись з однією З трьома. людиною, з Брехня. Мустафою, Знову потім з 3. Вже Давайте я все ж таки вже вас немає. попрошу Давайте- не перебивати. Єгоре, продовжуйте. Значить, я продовжую. І чому захотіли тільки з 3? Тому що пам'ятають ці закулісні домовленості Майдану, запрошують, про щось домовляються і так далі. Мустафа і інші колеги не пішли на це. Вони принципово наполягали, щоб була кількість народних депутатів, усі, які представляють власну ініціативу, щоб почути від президента, коли він подасть проєкт про антикорупційний суд, і взагалі його думка з приводу цього. Бо ви знаєте, що вона дуже якось швидко змінювалась. Місяць тому він ще взагалі казав, що не можна приймати рішення про антикорупційний суд. А зараз вже чомусь там він вже надавав доручення, щоб у бюджеті включили фінансування щодо Коротке антикорупційного суду. запитання, чи була домовленість про те, скільки саме депутатів прийде з президентом на зустріч? Була домовленість. Мустафа Найєм подав список, підкреслює, саме народних депутатів. Я зараз не є народний депутат, Так. і я пропонував, що я можу піти. Анатолій Гриценко міг піти, але ми наголосили на тому, що саме народні депутати, законодавці йдуть. Був список, який передав Мустафа Найєм до апаратів адміністрації президента. І 5 прізвищ. Ні, там було більше прізвищ. Там було більше прізвищ. Прийшло 5 народних депутатів, але їх навіть почали не пускати. Сказали, що щоб сам Мустафа йшов, а потім 3 народних депутати. Ну, Олександре, у вас є Нема про що альтернативне. говорити. Людей дали можливість зустрітися з президентом, з главою держави, який зустрічається з лідерами безлічі держав, вийти з діалогом на найвищий рівень. А вони навіть оце знехтували, тому що їм не потрібен діалог, їм потрібен хаос, самопіар і так далі. А чому президент не прийняв 5 народних депутатів? Тому що один штурмував кордон з Саакашвілі, правопорушник. Дерев'янко ви маєте на увазі? Зараз опускатися до його рівня, це значить принижуватися президенту. це вам в адміністрації президента так сказали? А друге, Чи? А давайте як ви знаєте? позиція. Я це сам так думаю. А як ви думаєте? Позиція Кордон по держави депутату. святий і Написали недоторканий. вам в темниках, от саме ви так додумались до цього. Слухайте, ви в темниках пишете, ви несете якусь маячню, абсолютно очевидно. Ви не розумієте, що дестабілізувати тил держави під час війни – це грати на ворога. Ви цього Ще раз, який тил? Про який тил ви кажете? дебілам це Так, зрозуміло. давайте. Розумієте? Все ж таки. Я говорю темниками. Олександре та Єгоре, я вас Да. дуже прошу Ну, в все ж темниках таки просто так поважати написано. От те, один. що ви сказали, так написано. Прекрасно, в що ви темниках. читаєте. Прекрасно, що Ну, ви я просто читаєте. знаю, Я бо в вас мене не можу, інсайт. я вас не можу перебивати. Слухайте, ну ви просто звикли там якось Мені політики просто так цікаво, що ви в спілкуватися. темниках чи прочитали, чи не в Єгоре. темниках. Я розумію, що в Єгоре, темниках. Ну, от да. давайте Ви так. розумієте, можете додумувати все, що Ні, завгодно. це просто ви неможливо. працюєте на Росію. Розумієте? Як я працюю на Росії, Працюєте на розумієте? Росії, розхитуючи Ось тил. Я просто людям поясню. Дивіться, виходять люди, які кажуть, що політики... Які люди? Які люди? Я перепрошую, я можу Тітушки завершити? виходять. Виходять люди, які кажуть, ви обіцяли ці 3 вимоги.
виконуйте. Ви хочете сказати, що Мустафа Наєм, Анатолій Гриценко, Віталій Шабунін, Сергій Лещенко, представники Свободи Нацкорпусу – це є тітушки? А тепер відповідь тепер я Олександра. тітушки. А Не я вам говоріть скажу, одноразово, бо не чують Є ні Росія, жодного. Кремль, який зверху все це замовлює, дестабілізацію. Кому замовляє? Через Кому? Семенченку, Наливайченку, через російських бізнесменів. Російські бізнесмени, щоб ви розуміли, немає російських бізнесменів. Є ФСБ. Наливайченко, я не бачив ні сьогодні Тобто ви- Наливайченка, ні вчора його не Ні, було. але Я Зато він- його люди є. Він І- був на і він раз. також приводив людей. Значить, Олександра, раз. тобто ви Російські бізнесмени немає. Якщо ви зв'язались з російськими бізнесменами, ви зв'язались з ФСБ. Розумієте це чи ні? Це раз. По-перше, звідки ви взяли, що хтось зв'язався з бізнесменами? Наведіть хоч один аргумент, Будь чи хоч один ласка, факт. є Хоч Саакашвілі, один. який І зустрічався що? з Коломойським нещодавно. І ви де цей розказуєте факт? Де цей факт? Та Скажіть. та Коломойський цим хвалився сам. Скажіть, де це? Знайдіть мені синхрон чи заяву Єгоре? Коломойського. Та Що це за спитайте в маячня? Саакашвілі, Олександр, Що це за підійдіть маячня? до По-перше. По-друге, Підіть до нього, спитайте, про що ви людина говорите? Єгоре, давайте я зачекаю. все ж таки Ви говорите про російського бізнесмена і кажете Коломойський. Ви в своєму глузді? Значить, про Коломойський тих, російський бізнесмен? Коломойський не російський бізнесмен. А хто? Ви ж кажете з але російськими бізнесменами, так Коломойський- назвіть добре. прізвище. Прізвище назвіть. Що Значить, Хвилинку. значить, я ще Олександра, не знаю. ви що не ви знаєте, вважаєте, так знаєте чи не Єгоре, знаєте? Я не дайте знаю, що є говорити. такі факти, а Ні, не я знаю, Ні, що просто- це. ми просто зараз Значить- просто підемо і прорвемо ефір, Ні, бо так розумієте, неможливо. людина каже, Коли маячню. Я вам Коли ви говорите обидва, глядач не чує взагалі нічого. Так от, Олександра, ви все зрозуміло. вважаєте, про що свідчить зустріч, яку ви стверджуєте, що була між Коломойським та Саакашвілі? Значить, між Коломойським і Саакашвілі відбулася зустріч. І в результаті Саакашвілі отримав фінансування. І отримали фінансування також інші дрібніші організації. Для чого? Для того, щоб Коломойському помститися за те, що в нього держава забрала Приватбанк, і за те, що в нього держава забрала Укрнафту. Я Почули? ще не закінчив, якщо дозволите. Так. І зараз Відповідь. оці всі люди танцюють за гроші, та отримують тітушки по $50, ці отримують по 180, для того, щоб Коломойський помстився Україні. Почули. І з іншого боку, російське фінансування дуже і дуже ймовірне. Ви кажете, що не встановлене, а я вам скажу, що під час війни підозрювати ворога в дестабілізації тилу – це абсолютно природно. А Я вам тепер скажу Єгоре так. відповість. Значить, Спочатку на звинувачення про фінансування з боку Коломойського. Перше, ось дивіться, яка логіка. Я просто поясню телеглядачам. Значить, у Коломойського забрали Приватбанк. Тому Коломойський фінансує Саакашвілі виставити сцену і 10 палаток, які там є біля Верховної Ради. 60. Щоб, На що ж ви обманюєте знову? Щоб. На що ви людей Та там знову декілька обманюєте? десятків Давайте палаток, ну, все ж точно таки там немає почуємо 60. Єгора. Так Ми от вас почуйте. почули, так. Щоб Коломойський вимагав зняття депутатської недоторканності, створення антикорупційного суду і прийняття нового закону про Нічого відкриті подібного. виборчі списки. Нічого Ну, ви подібного. в своєму глузді. Я в своєму Ви глузді, що? це ви в своєму що, глузді чули? дурите так людей. А ви дурите так людей, тому що Мені оцим, просто які якось били ми- поліцію, мені які просто- били поліцію, їм не потрібні ті закони. якісь пігулки Їм чи заплатили за 5 заспокійливі, бо я днів, не знаю, за якось- 5 днів заплатили за те, щоб вони били поліцію, розумієте? Олександре, І штурмували. почуємо Виносіть далі. козли прийшли вас виносіть. Ми почуємо Безконно. далі позицію Єгора щодо фінансування з боку Росії чи причетності Російської Федерації чи спецслужб Російської Федерації до цих акцій. Як я можу коментувати взагалі безглузди просто якісь несенітницю? Ну, от я прошу, Скажіть що-небудь глузного. я прошу людину назвати, можливо, прізвище, можливо, щось вона мені поясне. Вона каже, та я поки не знаю, ну ваші ж слова. Скажіть Значить, прізвище, або якісь факти, або якісь аргументи. Спитайте у Саакашвілі я так можу, на досугі, Я якщо- так можу вийти і якщо вас сказати, до нього вас пускають. фінансує Путін, вас фінансує Путін, ви Ви тільки що виправдовуєте. сказали мені, що адміністрація президента, що я темники озвучив. Так я ж вас кажу, що це безглуздо, От розумієте? безглуздо, Ось ви кажете, вас да. фінансує Путін. Значить, які підстави? Підстави такі, що Сунь Цзи 2,5 тисячі років тому сказав, що під час війни дестабілізувати тил – це важливіше, ніж штурмувати ворожі позиції. просто- Тому тепер те, що ви цього не знаєте, то це просто вас свідчить, що вам до депутатства ви будете ще довго А ви мені йти. про Сунь Цзи, який казав, Я що вам, з тепер- я вам про Коломойського. Давайте- Підійдіть до Саакашвілі, спитайте, і може він вам не збреше. А тепер давайте ми перейдемо далі і будемо
будемо говорити про те, що, Єгора, все ж таки хочу вас почути. На що, чи правда, мені інсайдери кажуть, що спочатку Тимошенко відмовилась привозити туди людей, та партія «Свобода» звозити, бо дуже, на їх думку, дуже велике піар склався навколо того, що це акція Саакашвілі. Чи це правда, чи були такі розбіжності? Я поясню, як взагалі починалася акція нашим телеглядачам. Спочатку вересня рух «Чесно», наша ініціатива «Альтернатива», ініціатива Мустафи Найєма, Демократичний альянс, Віталія Шабуніна організації, так там декілька інших вийшли і сказали: хлопці, давайте, пройшло 3 роки там більше роботи президента, пройшло декілька років роботи Верховної Ради, давайте вимагати обіцяного, бо всі обіцяли, давайте з чого почнемо. Так, вони з цим були в нашому ефірі і говорили про це. Писати якийсь список, перелік вимог, там посадити сепаратистів на Донбасі і так далі є безглуздим, бо меседж буде розмити. Так? Треба сконцентруватись на чому. Вибрали 3 основних позиції, почали шукати союзників, щоб долучити якомога більше людей, в тому числі і політичні партії, якого демократичного спрямування. Ось все. Більше місяця ми готувалися до цієї організації. Я особисто був у більшості областей України. Був із Мустафою Найємом, був із представниками Саакашвілі. Ми вишукували людей з кожного регіону за гроші наших пожертв, нашої партії. Чи правда, повернуся до свого питання. Я вам відповім, хто пожертвує. Це різні люди, які довіряють нашій партії. Повернуся до Це не дуже свого великі питання. гроші. Чи правда, що Тимошенко та Свобода відмовлялися напередодні просто акції вести своїх людей? Перше, значить, Тимошенко і Свободі ніхто не пропонував залучайтесь до нас. У нас був меморандум, підписанти якого були спочатку 11 організацій. Всі інші могли долучитись до організації. Якщо хтось був умовно сумнівною репутацією, ми приймали рішення, чи може він, цей суб'єкт, долучитись до організації, чи ні. Це перша історія. Тобто ніхто не кликав Тимошенко, Свободу чи іншу організацію. Друга історія. Кожен намагався виводити своїх людей, своїх партійців за якоїсь своєї власної політичної цілесообразності. Тобто ви кажете, що не було таких перемовин? Таких перемовин не було. В перший день, якщо я не помиляюсь, в перший день ані Батьківщини, ані Свободи саме наметів не було. Чи помиляюсь? А тепер з'явилися? Дивіться, намети з'явилися вже після вівторка. І з'явились намети, по-перше, переважно тих партій, за яких взагалі вони були. У нас не було намету, ми купували. До речі, намет коштує близько 3000 гривень. Хто там може думає, що він якийсь золотий намет. Ось. Друге, переважно виставили партія Михайла Саакашвілі. Чому? До речі, тому що в них офіс поряд з Верховною Радою. Тому міліція заблокувала офіс Руху нових сил, щоб ми не виносили намети, і тому сталася ця бійка. Все дуже просто логічно. Повертаючись до свого питання, ви не знаєте, чи не хочете нам говорити про ці перемовини, чи були вони, чи ні? Ви просто питали щодо наметів. Я вам сказав, що намети виставили всі ті, хто підвіз людей в перший день. Підвіз людей звідки? Тобто кожна політична... Прихильників партії Тимошенко та партії Свобода. Нічого не можу сказати про партію Тимошенко. Вони мобілізували своїх людей, як вони це могли робити в своїх партійцях. У мене така реакція, що є така грецький, давньогрецький твір. Називається «Батрахіомахі». Це називається «Війна жаб і мишей». Оце я вам розказую, що було десяток організацій, десяток партій, десятки депутатів, якісь фракції, а в результаті привели таку жменьку, що під мікроскопом роздивитися не можна. І результат цього всього, що привели підставки для прапорів, люди за 150 гривень, які в 3 години розбіглися, і привели тітушок, реальних, банальних тітушок, налаштованих на мордобій і на те, щоб їм заплатили. У них закінчується контракт, до речі, за 5 днів. В суботу вони збираються і до побачення. Олександр, почула вас, ви вже просто це по другому колу ми йдемо. Хай піде подивитися з У мене киян. питання особисто до вас. А ви підтримуєте взагалі ті зміни, які пропонують мітингувальники? Антикорупційний суд, зміни виборчого законодавства? Ну, як зміни виборчого законодавства і як антикорупційний суд, якщо вони самі вже ставлять умови, щоб не голосувати в другому читанні за позбавлення недоторканності. Ще раз повернуся до свого питання. Чи підтримуєте ви ті вимоги? Раз. Зміни виборчого законодавства, які?
Компетентна відповідь відповідає на питання, які зміни. Тому що відкритки... Відміна мажоритарної Ні, не підтримую. системи. Не підтримую. Мажоритарна система. Відкриті списки підтримую. Підтримуєте. Антикорупційний Значить, суд відкриті створення. списки, деталі. Є десь близько 80 систем відкритих списків. Це не є одна система. І от Зрозуміло. сказати, що я це підтримую, а там 80 рідних систем, які навіть погіршують ситуацію, це буде неправильно. Почула Треба обрати більш некорупційну. Створення антикорупційного суду ви Підтримую. особисто підтримуєте. Да, підтримую. І зняття недоторканності, Так. в якому Але- вигляді? але- В тому, яка запропонована в Ні, в президентському не в тому. законопроекті чи в депутатському? Своєму. Я в своєму підтримую, щоб у депутатів не було недоторканності під час, в момент вчинення злочину. Тому що депутати чинять злочин і прикриваються потім своїм мандатом і скрізь напирають на правоохоронців, що у них недоторканність. У правоохоронців не менша недоторканність, можливо, навіть більша в цей момент воєнний. І тут ми маємо говорити, що всі оці вимоги – це камуфляж. Насправді є купка, якщо говорити про вашу, ну не про вас особисто, ви окремо, я не хочу про вас нічого поганого казати, бо я нічого поганого не знаю. Хоч щось приємне за цей ефір, знаєте, так спокійне. Про оцих людей, які Так. там зібралися. Да? Оці люди, які зібралися, вони не прикаяні, вони не вміють написати закон. Вони нічого досі не написали. Вони спам для Венеціанської комісії, який відфутболує А їхній це от ви законопроект. зараз про кого особисто кажете? Та про цих депутатів Мустафа єврооптимістів. Наєм, Подивіться, Сергій рівень Лещенко. неадекватності людей. І назватися єврооптимістами і закликати Європу не давати Україні безвіз, за які пролито в тому числі і кров. Потім президент запрошує, відкриває всі можливості, люди говорять, ні, ми не підемо. Тобто, ну це ж рівень неадекватності безмежний. І от ці люди, вони нічого не вміють. Вони вміють тільки піднімати шум, отримувати гроші в олігархів, отримувати гроші в рентодавців і піднімати за це шум. Вони роблять те, що вони вміють. Розумієте, вони ні до чого конструктивного не здатні. І вони собі шукають нішу, щоб на наступні вибори протиснуться до Верховної Ради тушкою чучелом. Тому що зараз вони їх взяв з собою БПП, Петро Олексійович був дуже до них лагідний і радісний. Взяв Саакашвілі, взяв цих, а вони йому всі в тапки наплювали. Або Петро Олексійович їх взяв в свою блок Петра Порошенко, тому що піднімаючи в рейтинг своєї власної партії. Єгора, у вас є У нього можливість... тоді рейтинг був 54%. Єгора, можливо, саме через те, що вони там були, але це дискусійне Та в нього питання. вибори, Єгора, ваша були відповідь на перед заяву тим. Олександра. Дякую, що надали мені можливість. Я тільки не розумію, яку заяву саме мені коментувати. Ну, розумієте, людина 5 хвилин тому, значить, каже, що ми отримали гроші в російських якихось олігархів. Потім каже, що в мене до вас ніяких немає Ви проблем. за свою партію, ви за інші партії Так. не розписуєтесь. Так, Ви я знаєте, за- отримували вони чи ні? Так ви ж Ви знаєте, не знаєте, ви розкажіть мені. ви не знаєте, чи дивіться, кого вони я ж- привозили, я ж а ви не з- розповідаєте, що ви не Єгора знаєте. що один я з стою- організаторів. Чи Я один з отримували ви організаторів. гроші від російського ФСБ чи Ну, від я не українських хочу цього олігархів? коментувати. Ну просто це якась безглуздість. Ми не отримували. Я ж кажу, розкажіть мені про інші політичні сили. Може, я чогось не знаю. Да. Кажу, в кого отримували? Ви кажете, я не знаю ще поки такої інформації. Прізвище Коломойського Значить, ми я вам почули, розказую хто другу інших, історію. Є такий Семенченко, да? Так. Він організовував блокаду на Донбасі. Ви пам'ятаєте? Який результат цієї блокади на Донбасі? Я вам скажу, який Да. результат цієї блокади на Донбасі. Скажіть. Нам казали, що будуть зачинятися підприємства, всі підприємства працюють. І якщо послухати Кабінет міністрів, то взагалі рівень валового Ні. продукту виріс на 1,5%. А він би міг би на 4 вирісти. Це було погано? Міг би, це Значить, вже а тепер інша слухайте, історія. а які Друге, результати? ми не- Дві ви ж- хвилини ви ж- ви ж задали закінчується питання, наш я вам ефір, тому відповідаю на давайте нього. підсумуємо все ж Підсумую. таки сьогоднішнє засідання і коротко по 30 секунд на те, чого ви очікуєте надалі. Олександра. Все-таки я хочу сказати, до чого призвела ця вугільна блокада, в якій брав участь Семенченко. Давайте вугільну блокаду Значить, вона залишимо. призвела до Добре. того, що Платніцькому йдуть гроші, які йшли в державний бюджет України, вони йдуть Кремлю і Платніцькому. Добре. Може Ми така людина не працювати зможемо- на Україну, Ми не скажіть? можемо зараз обговорювати цю тему, бо в нас не залишилося Слухайте, для вас цього... покусала Анна Герман, мені здається, бо це Єгора, вас було покусала. так. Ваші Мені ніхто У мене не після покусав. дискусії з Ганною Герман Я- при Януковичі першого з Я роботи перепрошую, вигнали, щоб ви мені розуміли. задали Просто питання. мені просто Значить, я вас прошу Значить, закінчити. я цим. закінчую. У нас було 3 вимоги, і я
обіцяю, що ми будемо стояти і робити все, щоб 3 вимоги Верховна Рада виконала. На вихідні ви уходите, Ми приймаємо рішення колегіально всіма організаціями, тому було б некоректно не заявити. Да, ось сьогодні ми будемо приймати Рішення це коли буде рішення. прийматися? Сьогодні ввечері. Дякую. Ну і тоді будемо дивитися, що буде далі. Чи будете ви збиратися в понеділок? Будуть гроші, буде збиратися. Насправді мені не дуже сподобалася ця розмова. Мені здається, що в такому тоні розмовляючи, ми ніколи не знайдемо якоїсь істини консенсусу. Але є дякую вам інтереси все України, ж а є таки за інтереси те, тих, хто що ви торпедує прийшли. інтереси І я Ми дякую ніколи вам, цього не глядачам, знайдемо. за те, що ви витримали треба. ці хвилини нашого ефіру. Сподіваюся, що все ж таки щось корисне ви з нього винесли. Я передаю далі цей ефір, цю студію вже новинам за 5 хвилин.